Партнер інформаційного випуску – мережа стоматологічних кабінетів «Добрий лікар». Лікуємо якісно, дешево і без болю. Вітаю, в ефірі «Подільська панорама». У студії працюють Анна Герман та Оксана Фіновська. Далі короткий анонс програми. Прийшов Спас, тримай рукавиці про запас. Про подільські традиції святкування яблучного Спаса. Якісна шкільна освіта – розкіш чи нагальна потреба? В області нарешті оприлюднили результати ЗНО. Про спортивний уікенд. Цими вихідними у Хмельницькому відбудуться одразу три спортивні події всеукраїнського масштабу. Прийшов Спас, держи рукавиці про запас. 19 серпня православні та греко-католики відзначають Преображення Господнє. В народі більш відоме, як Яблуневий Спас. За своєю значимістю цей день вважається третім після Різдва та Великодня у календарному циклі 12 річних християнських свят. За біблійними переказами, цього дня Всевишній сповістив учням про божественну природу Христа. В українського народу цей праздник пов'язаний зі святом врожаю. Вважалося, що освячення цього дня різних плодів символізувало розквіт і плодючість життя. До другого Спаса заборонялося їсти яблука, особливо не рекомендувалося це робити жінкам, чиї діти померли. Подоляни і до сьогодні свято дотримуються народних звичаїв. До прикладу, після освячення плодів у церкві господар з освяченою свічкою обходить пасіку і запрошує родину до столу. Спочатку їдять яблука та мед, запиваючи виноградним або яблучним вином, щоб садовина родила. Головні на святковому столі – печені яблука, штруделі з яблучною начинкою та медовий узвар. Перший медовий ярмарок цього дня відбувся і у Хмельницькому. На квітковій алеї парку імені Чекмана від ранку солодко пахло медами, а повітря дзвеніло від гудіння бджіл. Чим дивували покупців пасічники та що й по чим пропонували? Інформацію збирали наші кореспонденти. Від першого й до останнього виліту бджоли з середини травня й до холодів хмельничанин Антон Тарахтій, озброївшись медовою мапою, кочує зі своєю пасікою від поля до лісу, туди, де квітнуть медоноси. Пасічнику в четвертому поколінні є чим здивувати покупців. Крім усім відомих видів меду, хлопець має і нові. Така новинка і дивинка, то це мед з розторопші, дуже добрий для печінки. Мед із розторопші має пікантний з кислинкою смак. Окрім нього, в пасічника є ще три види меду та різноманітні бджолопродукти. Прополіс, забрус із медом, консервований пилок, маточне молочко, віск. І все це пасічник споживає і сам, бо знає про корисні властивості таких продуктів. Хлопець каже, його діди-прадіди-пасічники були довгожителями та мали міцне здоров'я. А все завдяки бджолам. Під 90 років. Я їм не тільки мед, я їм і матичне молочко вживаю, і пильцу, і всі продукти бджільництва сам, і рекомендую їх, і планую прожити більше, ніж 90 років, а як Бог дасть. Та найбільше краму на ярмарок привіз, здається, пасічник із Полонного. Його ядка з численними полицями вся заставлена баночками, скляночками, пакуночками, майстерно виготовленими восковими свічками і тематичною літературою. Чоловік переконує, порятунок від усіх хвороб у бджолопродуктах, які й досі досконало не вивчені. Бо один лише мед, про який ми наче знаємо все, може бути дуже різним. Наша пасіка була з весни в лісі, це лісові дикороси. Перший мед квітковий, те, що наша пасіка стояла на степу. І вже останній мед ми вже виїхали на речальне поле з речкою, і той час цвіла липа. Кожна квітка має свою користь. Меди світлі вони будуть краще, для, як і квіти, липа буде від простуди, а меди гречані будуть краще, ніж більше металу для серця. Тому що там більше калію. Про все, що є на полицях, чоловік може розповідати годинами. Людям робимо таку пропаганду, здоровий образ життя. І який же здоровий спосіб життя без чудодійної сили напою медовухи, каже Тетяна зі Старокостянтинівського району. Вона також частує покупців медом із татової пасіки, а сміливцям пропонує скуштувати домашньої 30-градусної горілки, вистояної на меду. Яка, каже жінка, вельми користується попитом у любителів міцних напоїв. Та все ж більше покупці цікавилися традиційними продуктами, тим паче, що пасічники правили за них невисокі ціни. Світлана Поробок, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.
Історія України – ось шкільний предмет, який подільські школярі знають найкраще. Центр оцінювання якості освіти нарешті оприлюднив результати ЗНО по кожному регіону України. Ми вирішили поцікавитись, як в школах Хмельниччини підготували учнів до тестування. Про те, із якими завданнями абітурієнти краю справились найкраще, а які предмети провалили, нам розповіла методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. У нас було зареєстровано 8820, з'явилось 5554 чоловіки. Це досить гарний показник явки, який становить 96,5%. Українська мова, то від 180 до 200 балів в нас набрало 12,68% дітей. По області. І не подолали поріг з української мови 8,42%. І якщо ми порівняємо з історією України і математики, то ми бачимо іншу картину. Історія України в нас від 180 до 200 балів набрали 6,20%, але не подолали поріг 13,66%. Щодо історії України, то наше рейтингове місце з історії України приблизно на 5-му місці Хмельниччина в розрізі України. А ще у 2016-му, порівняно із попередніми роками, значно менше подолян написали тестування на 200 балів. Таких в нашому краї всього троє, двоє з них максимальні результати отримали за завдання з української мови та літератури. Ще один учень – з біології. На жаль, немає жодного 200-бальника у місті Хмельницькому. Ми маємо два 200-бальники з української мови. Це випускник загальноосвітнього навчального закладу міста Кам'янця-Подільського та випускник минулих років, чи то ПТНЗ, точно ми не бачимо, хто це. І маємо одну дитину, яка є переможцем олімпіад з біології і, відповідно, має свій результат гарний, 200 балів з біології, це дитина із міста Шепетівки. На Хмельниччині смертність перевищує народжуваність. З початку року чисельність мешканців краю скоротилася майже на 4 тисячі, повідомляють статистики. Приріст населення зафіксували лише у Хмельницькому, Нетішині та Славуті, а також у Хмельницькому районі. Усього ж в області нині проживає 1,292,200 осіб. Рівно два тижні залишилось до однієї з найгучніших музичних подій осені – фестивалю «Республіка». Він із 2011-го щороку відбувається у Кам'янці-Подільському та є одним із найвідоміших та найпопулярніших фестів в Україні. Шоста «Республіка» прогримить з 1 по 4 вересня вже традиційно серед мурів стародавньої фортеці. Цьогоріч на фестивалі буде аж 5 сцен, на яких виступатимуть понад сотня виконавців. Про інші особливості музичного дійства у головного організатора фесту дізнавалися наші журналісти. Зехард, Кіс, Трубіцкой, Вів'єн Морт, Вагоноважатий, Запаска, Арсен Мірзоян, Моторола. Організатори «Республіки» пропонують провести перші дні осені в чудовій компанії. Кілька сцен та понад сотня гуртів. Один із найвідоміших українських фестивалів «Республіка» з 1 по 4 вересня прогримить ось тут, довкола стін стародавньої Кам'янецької фортеці. Цьогоріч «Республіка» розширює свої межі. Вперше одночасно працюватимуть відразу 5 сцен, одна із яких прямісінько у фортеці. Завжди просять привозити музику не тільки для молоді, яка слухає рок, але й також для їх батьків, бо дуже багато сімей приїжджає вже на фестиваль для дітей. Тому цього року ми, якщо ви бачили, дуже багато привозимо поп-музики, електронної музики, акустичної музики. Тому я думаю, що на будь-який смак буде музична програма на фестивалі. Серед виконавців, котрі тішитимуть гостей фестивалю, і гендиректор «Укрзалізниці» Войцех Бальчун разом із своїм гуртом, до речі, одним із найбільш успішних та гастролюючих рок-бендів Польщі. А ще вперше Україна зустрічатиме відому акторку, виконавицю ролі Оші із «Гри престолів» та німфадори із фільмів про Гаррі Поттера Наталію Тену, котра теж приїде на «Республіку» із своїм музичним гуртом. –
Тож на цілих 4 дні Кам'янець перетвориться на справжню музичну республіку. Фестиваль об'єднає людей різного віку, з різних регіонів та з різними вподобаннями. До слова, республіка – досить бюджетний фестиваль. Його організатор Андрій Зоїн каже, ціни на квитки спеціально роблять невисокими. Аби дозволити собі таке задоволення, зміг кожен небайдужий до хорошої музики та пригод. А хочете потрапити на фестиваль взагалі без копійки в кишені – гайда шукати костюм покемона. Популярна гра, котра заполонила світ, цьогоріч дісталась і до республіки. Ми відреагували на цю гру Pokemon Go, яка захопила світ, всі в неї грають, всі про неї говорять. І ми вирішили створити аналог, але в реальному житті. Тобто ми запустимо 20-30 людей в костюмах покемонів, а решта буде мати змогу, такий квест буде. Тобто тобі треба буде сфотографуватись з покемоном, знайти його, зробити з ним фото, і чим більше фото в тебе буде, потім ти можеш виграти, наприклад, квиток на наступний фестиваль. А ще організатори фесту нещодавно розпочали співпрацю із посольством Швейцарії та вже готують тематичний мурал. Ще один малюнок додадуть до першого екскурсійного маршруту, котрий республіка щороку розширює. Це малюнок, присвячений дружбі України і Швейцарії. Він буде пов'язаний з фольклором, з історією Кам'янця і історією Швейцарії. Тобто там Кам'янець відкрили князі Каріатовичі, знайшли місцину. Лучники в Швейцарії був такий Вільгельм Тель, відомий лучник. Тобто ми об'єднали і придумали такий сюжет цікавий, який буде цікавий Кам'янцю і швейцарцям також. До слова, за 6 років фестивалю художники з України, Польщі, Іспанії, Італії, Німеччини, Австралії, Аргентини та Білорусі створили більше 50 арт-об'єктів на стінах будинків, перетворивши Кам'янець на своєрідну галерею «Просто неба». Головна мета такого проєкту, окрім історичних пам'яток, показати ще й сучасне мистецтво та перетворити похмурі бетонні будівлі в яскраві та цікаві мистецькі об'єкти. І саме завдяки цій ініціативі Кам'янець-Подільський став першим містом, яке представлене у світ новому проєкті Google Art Street Project. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Цьогоріч на республіку збираються і наші журналісти, тож про найцікавіші події ми обов'язково розповімо в наших інформаційних випусках. А ми продовжимо подільську панораму і далі у випуску дивіться про таке. Заживемо по-новому. Про те, як громади краю вчаться господарювати. На шляху до незалежності. Думки подолян про досягнення українського народу за 25 років. Про спортивний уікенд. Цими вихідними у Хмельницькому відбудуться одразу 3 спортивні події всеукраїнського масштабу. Громади Хмельниччини взялися вивчати абетку децентралізації. Так називається проект, розроблений спеціально для інформування всіх охочих до змін, пов'язаних із реформою самоврядування. Основи процесу децентралізації уже презентували на першому в області тренінгу, що відбувся у Шепетівці. Так, у Ленківцях, що на Шепетівщині, проводжають команду медиків до щойно збудованої амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Бюджету сільради таке задоволення обійшлось у понад 1 мільйон гривень. І це стало ще одним доказом самодостатності громади. Ленківці стало вже, можна сказати так, як є, центром майбутньому територіальної об'єднаної громади. До слова, Ленковецької територіальної громади у перспективному плані не було, але аналіз історичних, демографічних та економічних факторів довів доцільність такого об'єднання. Той же непростий шлях проторовують у Грицеві і Судилкові Шепетівського району. Питання виникають на кожному кроці. Перше питання – це план проведення виборів, сформування працевлаштування штатних одиниць, які зараз працюють при сільській раді, і що буде в подальшому, коли об'єднається громада? Наша Судилківська громада вже має розпорядження, ми вже у нас пакет документів готовий, і ми хочемо деякі питання, які нас ще стосуються. Також навчатись азам децентралізації у Шепетівку прибули з Нетішина, Ізяславщини, Полонщини та Славутчини. У 2 останніх районах уже є по 2 об'єднані громади. Питань і справді дуже багато, бо справа нова і складна, констатує столичний експерт. Всі чули про децентралізацію і мало хто розуміє, що воно таке. І іншого способу розібратися, ніж проводити семінари, тренінги, навчання і просвіту, немає. Учасники тренінгу відверто обговорили усі ризики реформи і познайомились із досвідом громад, які процес об'єднання успішно пройшли. На місцях є все для того, аби тримати владу і всьому давати раду. Владу треба передати. Донизу.
максимум, все, що можна передати, все треба передати. Це і називається децентралізація. По-хорошому, процес мав би називатися трошки інакше. 100% влади треба було передати сюди, а потім частинку вернути назад, ту, з якою ви справитись на місці не можете. Це перший тренінг із серії запланованих у межах проєкту «Абетка децентралізації». Його реалізовує благодійний фонд зміцнення громад за сприяння Національного фонду підтримки демократії. Впродовж вересня-жовтня у Красилові, Хмельницькому, Кам'янці-Подільському та Новій Ушиці експерти ділитимуться, як згуртувати громади і підготувати їх до об'єднання. «Абетка децентралізації, як на мене, дуже важливий проєкт. Дозволить дати відповіді на дуже прості, земні, але надзвичайно важливі питання для членів, для керівників місцевого самоврядування, яким чином зробити децентралізацію і чому це так важливо. Основні положення, зразки документів і навіть покрокова інструкція, як діяти, щоб реформа в населеному пункті пройшла успішно, зібрані у практичний посібник. Чим раніше громади візьмуться опановувати нові знання, тим більше у них буде шансів на успіх, упевнені організатори проєкту. Напередодні святкування 25-ї річниці Незалежності України Хмельницький заспіває гімн. У вівторок, 23 серпня, після урочистого підняття прапору, на головній площі краю 25 хорових колективів ветеранів війни та праці з усієї області славитимуть Україну. А вже у День Незалежності вся Хмельниччина вбереться у вишиванку. Всеукраїнське свято народного костюму «Жива традиція» теж відбудеться в обласному центрі. Український колорит у всій красі представлять 27 учасників та 15 творчих колективів області. На тих же, хто безпосередньо захоче долучитися до народної творчості, чекає виставка, ярмарок та різноманітні майстер-класи. Створювати барви Хмельниччини усім охочим допомагатимуть понад 200 майстрів. А ще 24 серпня подоляни зможуть побачити особливості декоративно-ужиткового мистецтва кожного району області. Вже традиційно на головній площі краю під звуки духових оркестрів з усієї Хмельниччини маршем-парадом крокуватимуть військові. Також у кінотеатрах Хмельниччини безкоштовно показуватимуть 25 фільмів про боротьбу українського народу за незалежність. Урочистості у ці дні відбудуться у кожному районі області. Про знаменні події 25-річної історії нашої держави та її європейський вибір також розповідатимуть сучасні діячі державотворення та ті, хто сьогодні захищає суверенітет України на Сході. Ми ж уже запитали у подолян, які досягнення українського народу вони побачили за 25 років незалежності. Коли ми говоримо сьогодні про 25-річчя незалежності, то насамперед потрібно сказати, що протягом цього часу були такі три моменти, коли влада справді належала народу. Це 1991 року, 2004 року і 2014 року. Ці дати називають у нас датами революційних подій. Насамперед, це дати народного волевиявлення. Мета була створення справді незалежної, самостійної, при тому самодостатньої української держави. Чи виконане сьогодні це завдання? На жаль, ні. І тільки тоді, коли ми справді створимо українську державу у сенсі справжньому, глибокому цього слова – українську, тобто українську за культурою, українську за історією, українською за світобаченням і за світовідчуттям, за своєю самоідентифікацією у світі, тільки тоді ми можемо говорити і про успішну економіку, і про успішну розбудову саме української держави. Без незалежності, напевно, нічого взагалі творитися не може. Не буде ні духовності, ні економічної стабільності. Наша країна молода, набирає сил, багато людей не просто звільняються, а вже і відбувається переоцінка духовної вартості. У нас в Україні більш звучить українська мова, з'являються поети, художники, музиканти. Я впевнений, що нам під силу здолати всі негаразди, здолати всі біди, проблеми. Але лише в тім випадку, коли ми об'єднаємося дійсно по-справжньому. Зараз, на щастя, українська нація демонструє таку монолітність, таку так, згуртованість. Я думаю, що цьогорічне свято Дня Незалежності, воно буде сповнене якраз правдивістю і щирістю. Це буде по-справжньому відчуто українцям.
А обласна філармонія 24 серпня запрошує на українські естрадні хіти. У програмі музичні твори відомих українських композиторів сучасності. Зокрема, Володимира Івасюка, Тараса Петриненка, Ігоря Шамо. Нам вже вдалося побувати на репетиції концерту. 25-та річниця незалежності України – це дуже визначна подія в історії нашої держави, в її становленні. Ось і ми вирішили, щоб в цей ювілей 25-річних прозвучало 25 самих кращих українських пісень естради. Отож, концерт відбудеться 24 серпня о 17-й годині в приміщенні обласної філармонії. Вхід вільний. Хмельничанам чергове покажуть кіно «Просто неба». Цієї суботи о 21-й годині у Дендропарку, що у мікрорайоні виставка, знову показуватимуть стрічку про сімейні цінності. Безкоштовні кінопокази користуються неабиякою популярністю серед містян, запевняють організатори. І цього разу очікують декілька сотень глядачів. Кінопокази в Хмельницькому під відкритим небом дуже актуальні. Кіно «Просто неба» воно просто йде на ура. З кожним разом людей стає все більше і більше. Ми правильно обрали галявинку, вона дозволяє вмістити всіх людей, тому що тепер нас видно і чути здалеку. До речі, нам допоміг кінотеатр «Шевченка», ми їм дуже вдячні. Вони допомогли нам з екраном. У нас тепер кіно на великому екрані, бо раніше ми були трошки обмежені в цьому. Часом люди допомагають нам з озвученням. Якщо б хтось міг робити це на постійній основі, ми були б дуже вдячні. Кожної суботи фільм відбувається о 21:00. Якщо раптом будуть якісь зміни, тобто там чи дощик, чи як, про ці всі зміни будуть повідомлені на нашій сторіночці. Тобто хтось там комусь сказав, а обов'язково зміни шукати на Фейсбуці або ВКонтактах, саме в групі «Хтось не зробить Хмельницький». Це дуже приємно. Особливо, що найбільше радує, вже скільки ми фільмів подивилися, 4 фільми було, правда? Кожного разу, коли от затихає вже фільм, все закінчилося, темно, до речі, це 11-та година, і починають аплодувати. В темноті люди, я їх не бачу, тому що я стою біля екрану, який висвітлюється, я людей не бачу. Люди аплодують, і це така ейфорія, в той момент розумієш, що там ми робимо справді щось класне. Люди сидять, люди приходять з сім'ями, люди спілкуються, підходять після показу, дякують, кажуть, що справді гарно. До речі, ще ніхто ніколи не казав, що ми вибрали якийсь не такий фільм. Здобути олімпійську медаль будь-якого ґатунку. З таким завданням у Ріо їхала українська збірна шаблісток, у складі якої виступала Аліна Комащук із Нетішина. У розмові з нашими кореспондентами спортсменка зізналася, саме правильне налаштування на змагання допомогло збірній здобути олімпійську нагороду. Нагадаю, четвірка українських фехтувальниць виграла в Бразилії срібло в командній шаблі. За словами Аліни, найбільш запеклішими для них виявилися поєдинки з італійцями за вихід у фінал. У битві за олімпійське золото українська збірна поступилася російській з рахунком 30-45. Далі у нас на зв'язку з олімпійського Ріу шаблістка Аліна Комащук. Наперед ніколи нічого не говорили, і ми розраховували на якусь медальку, на будь-яку нам було. Не було значення, яку саме. Звичайно, хотілося золото, звичайно, ми були готові на золото, але я не знаю, що сталося в фіналі, але ми не змогли, на жаль, вибороти золото. Ну, срібло для нас теж дуже важливе, і ми дуже щасливі, що на срібло є. За словами Аліни Комащук, у Бразилії наші фехтувальниці акліматизувалися легко. Не відчували дівчата і різницю в 6 годин у часі. Ми перед цим були в Америці, тренувалися, і ми більш-менш звикли до цього часу. Ми там різниця два часа з Х'юстоном, де ми тренувалися. Так що коли ми приїхали, ми не відчули особо різницю. А клімат дуже жарко, ну не дуже сильно, так що нормально. І це не вплинуло на нас, тому що у нас було багато часу перед змаганням привикнути. Повне інтерв'ю Аліни Комащук з Олімпійського Ріо дивіться у суботньому випуску програми «Панорама тиждень» о 20:00.
В обласному центрі з'явилися пірати. Таку назву для себе обрав новий регбійний клуб. Вже 21 серпня команда проведе свій перший матч. Він відбудеться в Хмельницького в рамках Кубку України з регбі-7. Нашу область на ньому представлять ще два регбійні клуби – Evolution Sevens і Поділля. Як налаштовані на гру хмельницькі дебютанти – дивіться далі. У чорній формі та зображенням черепа на грудях. Так на матчах виглядатимуть пірати. Команді менше 2 місяців, є в її складі гравці з досвідом, та більшість із них лише його набираються. Це хлопці молоді, 91-го, напевно, я найстарший в команді до 2000-го року. Тобто хлопці є вже дорослі, є і студенти, які будуть перший раз виступати на такому рівні. Чи вийде перемогти в кубку, в команді не впевнені, та думок про поразку не допускають. Наша перша, напевно, задача – це заявити про себе, тобто, що ми вже такі є, що ми можемо іграти, що ми можемо створювати конкуренцію. Як пройдуть ігри, важко сказати. У нас мало опитних гравців, багато хто тренується місяць-два, не довше. Ну, подивимося, що буде. Кубок України з регбі-7 відбудеться 21 серпня на Хмельницькому стадіоні «Поділля» о 9:30. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Отож, ці неділі в спорту очікує насичений уікенд. Адже цими вихідними у Хмельницькому відбудуться одразу 3 спортивні події всеукраїнського масштабу. У суботу стартує новий чемпіонат України з футзалу серед команд екстраліги. Хмельницький «Сокіл» проведе свій перший матч проти херсонського «Продексіма». Гра розпочнеться о 14:30 у спорткомплексі Нацполіції на вулиці Зарічанській. Вхід безкоштовний. О 18-й годині Хмельницьке «Поділля» зіграє проти Кременчуцького «Кременя» у 5-му турі чемпіонату України з футболу серед команд 2-ї ліги. До слова, відтепер вхід на домашні матчі «Поділля» платний. Вартість квитка становить 20 гривень. Безкоштовним вхід на стадіон залишається для дітей віком до 16 років, для учасників АТО, які мають відповідне посвідчення, та для інвалідів-візочників. І нагадаю, 21 серпня в обласному центрі відбудеться Кубок України з регбі-7. У змаганнях візьмуть участь 11 команд, 3 з яких представлятимуть Хмельницький. Це Evolution Sevens, Поділля та Пірати. Усі матчі відбуватимуться на стадіоні Поділля, починаючи з 10-ї ранку, вхід безкоштовний. Цією інформацією ми завершуємо подільську панораму. На все добре. Послуги «Добрий лікар» надає як для дорослих, так і дітей. Але останнім особлива увага. Дитяча хірургія, пластинки, брекети. Тут надають усі види стоматологічних послуг. Лікарі зі стажем роботи не менше 5 років. Власна лабораторія, новітні інструменти та матеріали, найсучасніші методи стерилізації. І що важливо, за низькими цінами дешевше не знайдете. Наприклад, фотополімерна пломба буде коштувати до 200 гривень. «Добрий лікар» знаходиться за адресою Зарічанська, 9. У народі цей будинок називають міліцейським. Орієнтир – набережний квартал. Тут завжди на вас чекають. Консультації лікаря безкоштовні.